Продовжується прямий ефір на телеканалі АТР. Я дякую, що ви залишаєтеся із нами і довіряєте нам. Доброго дня, мене звати Аліна Блохіна. Я рада представити вам гостя цієї ефірної години. Це Михайло Чаплига, представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини і політичний експерт. Пан Михайло, рада вітати вас у цій студії. Доброго дня. Власне, розпочнемо ми із такого. Двократний чемпіон Росії у дуельній стрільбі з рушниці Олександр Залічев причетний до терористичної діяльності на Донбасі. Про це повідомила речник Служби безпеки України Олена Гітлянська. Правоохоронці встановили, що Залічев проходив службу снайпером у підрозділі спецслужб Російської Федерації під назвою «Приватна військова компанія Вагнер». Як зазначила Гітлянська, участь Залічева у діяльності незаконних збройних формувань на сході України є кримінальним злочином відповідно до законодавства України, Росії, а також згідно з Міжнародною конвенцією про боротьбу з вербуванням, використанням, фінансуванням і навчанням найманців. Наразі СБУ вживає заходів для притягнення Залічева до кримінальної відповідальності. Служба безпеки України також попросила міністра молоді і спорту України донести інформацію про участь чемпіона Росії у терористичній діяльності на сході України до відповідних спортивних федерацій країн-партнерів. Нагадаю, що раніше Служба безпеки України заявила, що група Вагнера причетна до катастрофи Іл-76 на Донбасі у 2014 році, під час якої загинули 49 українських військовослужбовців. Пане Михайло, от як так могло статися, на вашу думку, що фактично людина, яка воювала на сході країни на боці терористів, є представником спортивного, скажімо так, сектора Російської Федерації, і от які мають бути надалі дії СБУ, і як взагалі так могло статися? Ну, дивіться, в принципі, це природні. Ще коли Союз розвалювався, дуже багато, наприклад, біатлоністів було пов'язано в тому числі з організованою злочинністю. І звідки це все пішло? Пішло з того, що заробити спортом досить складно. Особливо і в Росії, і в нас. Тому дуже часто ми бачимо, наприклад, навіть тітушки, які з'являлися, як правило, це різні види спорту, боротьба, греко-римська боротьба і так далі. І якщо держава втрачає контроль за спортом або вплив свій, в тому числі і фінансовий, звичайно, що це перехоплюється кримінальними угрупованнями. В Росії це все більш структуровано. Там злочинність така, скажімо так, організована, неорганізована, вже стала частиною держапарату. І фактично вона є частиною держави, можна так сказати, інкорпорована. Відтак і залучення таких людей, в даному випадку це зі стрільби, так? Якщо ти спортсмен, то ти фахівець в цьому. Відтак їх залучають в тому числі і до приватних військових компаній. Відмовитися від цього іноді буває складно, можливо, різні будуть використані аргументи. Відтак я не здивований взагалі такому, що таке існує. Я здогадую, що таке є. І дуже часто навіть в Україні кримінал бере верх над спортом, скажімо так. Але що повинно робити СБУ? Я думаю, що тут справа обов'язково повинна попасти до суду, нормальне звинувачення, тому що якщо ми хочемо, поки що це як заява, звичайно, таку інформацію довести треба до інших спортивних федерацій, тому що те, що можливо толерувати в умовах Росії, десь спорт, кримінал, держава і так далі, воно не толерується в цивілізованому світі абсолютно, тому буде відповідне ставлення до цього всього. Це перше, але, звичайно, якщо якісь реальні санкції вплив, то до цього нам треба отримати рішення суду. Навіть якщо воно буде заочним, але тим не менше справа повинна бути передана до суду, суд повинен винести свій вирок, або особа може навіть бути включена в список розшуку Інтерполу, якщо вона обґрунтовано підозрюється у вчиненні тих чи інших злочинів, що у свою чергу унеможливить участь цієї особи в міжнародних змаганнях за межами Російської Федерації. Чи можемо ми проводити якусь аналогію і діяти відповідно за аналогією, тому що ми знаємо, що є список, зокрема, акторів, представників, скажімо так, шоу-бізнесу Російської Федерації, яким заборонено в'їзд до України. Зокрема, був ухвалений законопроект щодо гастролей, які мають безпосередньо координуватися із Службою безпеки України. Чи можемо ми створити для власного, скажімо так, убезпечення такі списки із представниками інших галузей професійних Російської Федерації, які, зокрема, щоб уникнути таких випадків, щоб, знаєте, не допустити принаймні не тільки, скажімо, кадрових військових на сході країни, а ще й людей, які потім можуть на певні змагання приїздити в Україну. Чи можемо ми якось убезпечити себе, створити ще якісь списки не тільки для акторів, для співаків, а й для решти професій?
Ну, скажу так. Насправді ми вже можемо це робити, і це вже робиться. Тому що суверенне право держави допускати на свою територію тих чи інших осіб. Інша справа, що можливі зловживання, звичайно, при цьому. Але мова може йти про те, чи публічні ці списки, чи ні. Наприклад, у випадку з акторами ці списки робляться відповідно до закону, і вони є публічні. І тут є різні позиції, чи правильно це зроблено, чи неправильно, тому що у багатьох країн світу є такі списки небажаних осіб, і оскільки це суверенне право держави, держава може навіть не пояснювати, чому вона не хоче цю особу бачити на своїй території. Це право держави, допустити чи не допустити. В даному випадку, я думаю, що включення до списку осіб, які вчиняли злочин на території України, ну, з одного боку, це зробить їм неможливий в'їзд до України, а з іншого боку, а можливо, нехай приїздять, можливо, будуть нести відповідальність тут в суді в нас, тому що злочини, вчинені на території України, вони повинні бути розслідувані українськими судами і повинні бути винесені вироки. Власне, до ще однієї теми перейдемо. Пріоритетною темою наради гуманітарної підгрупи у Мінську стало звільнення тих заручників, які перебувають на окупованих територіях. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомила уповноважена президента з питань мирного врегулювання конфлікту у Донецькій та Луганській областях Ірина Геращенко. Цитую: «Мінськ. Ми готові продовжити активну роботу після звільнення Романа Савкова минулого тижня. У нас є конкретні пропозиції, які, як і раніше, обговорюються. Ми готові до негайного звільнення і робимо все можливе для того, щоб зробити це можливим». Українська сторона терміново підняла питання про звільнення українців, які незаконно утримуються під вартою у російських в'язницях. У нас є деякі ініціативи у цьому відношенні. Ми хочемо розблокувати процес звільнення політичних в'язнів, йдеться у повідомленні. Крім того, за її словами, під час наради були підняті питання стосовно роботи КПП «Золоте» у Луганській області. Його, як і раніше, блокують бойовики. Нагадаю, що на Донбасі звільнили українського заручника Романа Савкова, якого бойовики утримували у Макіївській колонії. Пане Михайло, тут хотілося б згадати великий обмін, який відбувся 27 грудня 2017 року. Фактично до цього багато говорили про те, що процес звільнення і обміну заручниками він був заблокований безпосередньо, і терористичними організаціями позиція Російської Федерації була непохитна у цьому питанні, але ми побачили великий обмін. От хотілося б, знаєте, запитати у вас загалом, як ці списки погоджуються, тобто як це відбувається, хто залучений з української сторони до цього процесу? Ну, дивіться, відбувається це під час перемовин в Мінській гуманітарній підгрупі. Фінально, звичайно, тут непомітна роль президента, але вона справді є ключовою і важливою, тому що, зрештою, все це вже виходить на самий високий рівень, на рівень президента. І допуск до самих списків, тобто тут багато різних інсинуацій було, пам'ятаєте, перед тим, як відбувся перший етап, я б не називав це обміном навіть, а я б називав це одномоментним звільненням утримуваних осіб, оскільки обмін означає, що Україна фактично тримає заручників. У нас такого нема. У нас є особи, які вчинили злочини або обґрунтовано підозрюються у вчиненні тих злочинів. Відповідно, їм обрана та чи інша міра запобіжного заходу. І фактично це є таке одномоментне, скоординоване звільнення утримуваних осіб. Як правило, на Мінській підгрупі зустрічаються і ми вислуховуємо пропозиції, які надходять від так званого ОРДЛО. В нас є списки тих, чиє місце перебування вже відомо. Ну, тобто верифіковано, що ця особа жива, вона знаходиться там-то і підтверджена ця інформація. Але хочу нагадати, що в нас близько 500 осіб, місце знаходження яких нам невідомо. Тобто це розшукувані особи. Так, вони можуть бути вже загиблими, але є надія, що вони ще живі. Якщо вони живі, то питання, де вони? Можливо, є інформація, що, можливо, вони знаходяться на території Російської Федерації, а можливо, і кажуть, що якісь чеченські загони могли їх забрати в рабство десь собі там в Чечню і так далі. Але це не означає, що ми повинні про них забути. Проте, на Мінську обговорюється принаймні доля тих людей, про кого відомо, де вони знаходяться і хто вони. Зі свого боку, представники так званого ОРДЛО іноді виставляють нереальні умови. Ну, наприклад, мова може йти про осіб, які вчинили особливо тяжкі злочини, або злочини проти людяності, або злочини, які взагалі не пов'язані з конфліктом. Тобто люди вже перебували в місцях несвободи ще до початку всіх подій, але от ми хочемо і все. Крім того, навіть іноді піднімається питання про те, щоб громадяни інших держав, які вчинили злочини на території України, на Донбасі, але які знаходяться в місцях несвободи на території підконтрольній уряду, а це мова може йти і про російських громадян в тому числі, щоб вони були передані на непідконтрольну територію. Але хочу нагадати, що Україна, в принципі, як і Російська Федерація за великим рахунком, є членом Ради Європи, є стороною Конвенції з прав людини. І є міжнародне законодавство, яке має
має вищу навіть силу за закони України, і ми є стороною цих міжнародних договорів, говорить про те, що особи інших національностей, інших країн не можуть бути передані ні в яку іншу країну, крім як країну походження. Відтак, коли ставлять умови, що давайте нам громадян Російської Федерації, а ми вам віддамо вас, ми говоримо, чекайте, але ж є українські політичні в'язні, які знаходяться на території Росії. Тоді, добре, що ви підняли це питання, тоді давайте говорити в двох аспектах. Давайте ми поговоримо про наших політичних в'язнів, які знаходяться на території Російської Федерації, яких нам віддадуть, а ми зможемо передати Росії осіб, які вчинили злочини, громадян Російської Федерації їм. Але коли мова йде про звільнення наших бранців з ОРДЛО, то тут ми можемо говорити виключно про громадян України, які висловили добровільне бажання, що вони хотіли би бути переміщені на непідконтрольну територію або самостійно перейти там оцю лінію розмежування. Тобто насильно, і це міф якийсь такий гуляє іноді в Україні, що когось насильно туди там можуть передати або видати і так далі. Храни Господь, ніколи, ніяк і ніхто насильно переміщений бути не може. І є головний запобіжник, хотів би тут, користуючись вашим ефіром, також розвіяти ці міфи, що останній запобіжник – це міжнародні організації, які присутні на лінії розмежування, які проводять бесіди з кожним, хто може бути переміщений на непідконтрольну територію, де особа каже «хочу» чи «не хочу». Ну і було кілька випадків, коли кілька осіб сказали, що не хочемо. Як бачите, вони живі, здорові і знаходяться на підконтрольній території. І це от головний такий запобіжник цього всього. І прекрасно, що розширився трошки формат, що говоримо не тільки про осіб, які утримуються незаконно на території ОРДЛО, але і політичних в'язнів, які знаходяться на території Росії. Я сумую про те, що не говорять в цьому контексті про понад 70 осіб, щодо яких вчиняються неправомірні дії на території Автономної Республіки Крим. Там теж це понад 70 осіб. На жаль, якщо я про це чув або у себе в Фейсбуці бачив інформацію, принаймні вона там з'являлася з періодичністю там раз на кілька днів, то тепер вже понад місяць я не бачу повідомлень про це і не чув про те, щоб так активно піднімалася ця тема. А біда, якщо про це не говорити, то ми можемо взагалі забути про тему Криму. Це раз. І про тих осіб, які взагалі в досить паршивій, скажімо так, ситуації знаходяться там. Тому що якщо винесений вирок судом в Криму, цей вирок не визнається урядом України, а потім, якщо цю особу переміщують, наприклад, на територію Російської Федерації, в материкову їхню частину, питання, ми не можемо потім, навіть якщо для відбування покарання забрати їх на територію України, ми не можемо цього зробити, тому що фактично з точки зору права українського їм навіть вирок не винесений, тому що ми не визнаємо той вирок суду. І біда, от якраз величезна біда з тими, кому вироки оці незаконні виносять на території Криму. А про це, на жаль, дуже-дуже мало говорять. Я думаю, що ми впродовж нашої розмови ще перейдемо до питання Криму, повертаючись до скажімо, передачі, так, якщо ми не говоримо про обмін, передачі певних осіб, так, звільнення наших українців, передачі певних осіб представникам ОРДЛО. От питання, якого ви вже торкнулися, якщо, до прикладу, з нашої сторони є українці, яких ми з тих чи інших причин повинні передати представникам тимчасово непідконтрольних Україні територій. А хто здебільшого ці українці, які потрапляють так у цей, скажімо так, сегмент, і як де юре відбувається ось ця домовленість, тому що фактично ми віддаємо українських громадян, скажімо, нашому ворогу. Як це питання юридично вирішується? Дивіться, я, можливо, скажу дуже непопулярну річ, але вона, все одно колись про це будуть говорити. Річ в тім, що і там громадяни України. Ми можемо по-різному до них ставитись. І там громадяни України. Одні в силу своїх ідеологічних або якихось інших переконань почали вчиняти дії, які суперечать законодавству України. Фактично антиконституційні дії, в тому числі зі зброєю в руках. Хто ці особи? Як правило, це особи, які не поділяють політичний курс обраного керівництва держави. Я теж можу не погоджуватися з цим політичним курсом, але це не означає, що я повинен закликати до насильницького повалення, або там чинити якісь терористичні дії, або оголошувати Київську Народну Республіку, або ще щось. Так? То мова йде навіть не стільки про те, що держава десь там утискає свободу слова, хоча трошки є таке, але мова йде про те, що люди, користуючись цими правами
правами і свободами, закликали в свій час там, до антимайданів, там, вони брали і зброю в руки, чинили якісь злочини, за які передбачено карне покарання. От. І вони на сьогоднішній день це різні категорії. Хтось вже відбув, до когось вже обрана міра запобіжна і знаходиться в місцях несвободи. Комусь обрана запобіжний захід, який не пов'язаний з триманням під вартою. Це може бути або домашній арешт, або щось інше. І в суді розглядається справа. Хтось відбуває покарання, вже винесений вирок і відбуває покарання. Хтось вже відбув покарання і зараз, наприклад, знаходиться на пробації. Тобто різні абсолютно можуть бути категорії. Щодо, називається дуже таким, негарним терміном, але він існує вже, називається юридична очистка. Це означає, що якщо мова йде про особу, яка відбуває покарання, що до неї винесено вирок, то тоді президент може помилувати. Як було, наприклад, в останньому випадку, президент помилував особу, і вона була, це їй була добра воля, хотіла переміститися. Раді Бога, будь ласка. Хтось, наприклад, іде розгляд в суді, і може бути запропоновано адвокатам і тій особі, може бути запропоновано, що, давайте так, ви не будете подавати апеляцію, ви визнаєте провину, ви не подаєте апеляцію. Раз ви не подаєте апеляцію, вас можна, це фактично вирок вступає в законну силу, відтак вас можна помилувати, якщо ви захочете. Тобто фактично вина визнається, але особу милують і вона може бути переміщена теж. Не кожен на це погоджується. Я вам скажу, наприклад, випадок з Сліпцовим, якщо я не помиляюся, він сказав, ні, я хочу свою невинуватість доводити в суді, я не хочу, щоб мене милували, я не визнаю свою провину. В принципі, це нормальна позиція людини, в нас суд змагальний, доводь. Можливо, ти дійсно не винуватий і відтак тобі нема сенсу бути переміщеним. По-різному. Але це називається так звані процедури юридичної очистки, вони дуже різні в залежності від випадку. Але, скажу так, жодного порушення нормативно-правового поля, хоча це дуже складно собі уявити, наскільки складно в такий короткий період часу взагалі це все зробити, скільки всього повинно бути скоординовано. Але відбуваються ці процеси, і все це, що відбулося, воно знаходиться в правовому полі, тому що ми прекрасно розуміємо, що пройде час, і якщо зробити щось не поза правовим полем, купа проблем тільки ще більше, вона збільшиться. Тому бажано все зробити гарно зараз, для того, щоб не було проблем у майбутньому. Пане Михайло, ще два моменти. Ви про один вже згадували, про те, що фактично, і коли, власне, відбувся ця велика передача людей наприкінець 2017 року, я знаю, що є особи, які відмовилися, власне, повертатися на тимчасово окуповані території. З яких причин це відбувається? Це перший момент. А другий момент, якраз так само після цього обміну надходила інформація про те, що ті, хто повернувся на території ОРДО, фактично вони почали, певні люди почали піддаватися переслідуванням, ледь не арештам, звинуваченням у співпраці з українською владою, з роботою на розвідку. Чи є тоді у них можливість, скажімо, відмовитися від свого рішення і повернутися назад, якщо вони відчувають фактично свою небезпеку на цих територіях? Можливість є. Чи зможуть вони її реалізувати, якщо вони вже попали в руки до незаконних збройних формувань? Ми то готові їх прийняти назад. Вони, вільні люди, можуть перетнути лінію зіткнення. Інша справа, чи дадуть їм це зробити. Але це була їх добра воля. Є така процедура, називається верифікація. Звідки взагалі це все взялося? Коли йшли перемовини в мінському форматі, з'явилася така тема, що Україна дійсно насильно когось, не може держава, співгромадян власних насильно віддати в руки терористів. Звичайно, такого бути не може. Всі з цим погодились. І виникло питання тоді, а якщо особа не хоче, як бути? Ви її включили в списки, вимагаєте, а особа не хоче. І що робити? Що, насильний? Ні. Тоді всі сторони погодили, що треба зробити верифікацію. Давайте перевіримо. Тобто ми включили список, добре. Якщо особа не хоче, ми погоджуємося з тим, що це її право. Добре. Виникло питання, хто буде її робити ту верифікацію, тому що та сторона теж хотіла би бути впевнена, що все об'єктивно.
приїхати на підконтрольну територію вони не можуть, бояться, що їх затримують і так далі. І питання, а як же ж це все зробити? Довго шукали формат і знайшли формат, що, от, наприклад, Офіс Уповноваженого – це та інституція, якій в рівній мірі довіряють всі сторони. Ну, для нас це така висока оцінка діяльності, і ми були обрані і погодилися здійснювати верифікацію, тобто особисте спілкування з кожною з тих осіб. В нас були різні модальності. Це були і скайп-конференції в наших регіональних офісах. Це був і особистий такий тур взагалі по всій Україні представників офісу для спілкування з тими, хто був в місцях несвободи. І телефонні розмови, різне, по-різному. Але суть була в тому, що ми гарантували, що якщо особа сказала «хочу», то це добра воля особи, не під тиском СБУ або когось ще. Якщо особа каже «не хочу», це її добра воля, і ми гарантуємо, що вона не буде передана. І, власне, останній запобіжник – це, ну, коли вже там списки почали знову там додавати і так далі, ми вже не встигали робити верифікацію, і тоді домовилися, що ті, хто не хочуть, ми вмовляли цих людей приїхати і сказати свою волю, от я не хочу і все, сказати цю волю на лінії розмежування, щоб зафіксували і та сторона, і міжнародні організації, що так, я не хочу, тому я буду залишатись, ну, на підконтрольній території. І щоб ніхто не висував умови, що якщо особа не хоче, то давайте ми блокуємо все. Ні. Слава Богу, погодились на якусь логіку, здоровий глузд в цьому всьому. І дійсно багато людей не захотіло. Чому? Поясню. Тому що в когось там вже нічого нема. Там нема ні родичів, нічого. Особа, ну, вчинила той чи інший злочин на території України. Ну, або там в Одесі, наприклад, або ще десь. І вона відбувала покарання, або під слідством знаходилась тут. Якщо вона поїде туди, ну добре, вона не буде в місцях несвободи. А де вона там буде мешкати? Де працювати? Як жити? Ну, каже, ну мені нема сенсу. Ну, от просто все тут. Дехто боявся, дійсно, що може попасти в руки там місцевого ГМГБ і так далі. І от що мене особисто перестороги, які є, що та інформація, а вона з'являлася і на ресурсах так званих ДНР і так званої ЛНР, на ресурсах їхніх, про те, що особи, які попали на непідконтрольну територію, що з ними почали роботу в підвалах там якихось і так далі, і так далі. Тепер питання, а чи захочуть тепер інші, побачивши це, чи вони захочуть взагалі бути переданими. І тут може виникнути проблема, коли багато осіб скажуть, ні, нам краще, якщо і так в місцях несвободи, що тут, що там, то краще там, де може хоча б Офіс омбудсмена прийти. З двох зол обирати ну, краще. Тут принаймні ти можеш подати апеляцію, ти можеш поскаржитись, ти можеш бути впевнений, що прийдуть, перевірять твої умови перебування. Якщо щось не так з лікуванням, тобі можуть надати це лікування. Все це під контролем і міжнародних структур, і українських структур. А як там? І оце, ну, скажу так, недобрий знак того, що от досвід покаже, що буває з тими особами. Проте, в нас дуже часто кажуть, що з тої сторони ми повернули 73 особи. Насправді 74. Тому що одна особа прийняла рішення, що вона не хоче бути переміщеною на підконтрольну уряду територію. Не тому, що вона, ну, якісь там погані стосунки в неї чи ще щось. Просто в неї всі от помешкання її, зв'язки соціальні і так далі, все лишилось на непідконтрольній території. І ця особа сказала, що ну, дякую, що мене звільнили, але мені жити все одно нема де. Тому я лишаюсь тут. Це добра воля її лишитись. Але по факту особа була звільнена. Тому я би говорив про звільнення все-таки 74, просто це була, ну, добра воля особи лишитись там. І я це розумію. Я більше вам скажу, от ми часто стикаємося з тим, що дуже багато внутрішньопереміщених осіб, які попадають на підконтрольну територію, дуже часто приймають рішення потім повернутися. По одній простій причині, що ну, умови проживання, робота, ставлення, якісь фінансові питання. Там, знаєте, як кажуть, і подвір'я може годувати, а тут не все так просто з цим, і, на жаль, держава не зовсім впорається з соціальним захистом. Тому, ну, бачите, у всьому цьому є людський аспект. Пане Михайло, про які ми зараз говоримо взагалі, хоча б приблизні цифри? Я розумію прекрасно, що представники, власне, України, які опікуються питанням звільнення наших громадян, зазвичай не оголошують певну інформацію, допоки не відбудеться той чи інший обмін, але ви вже зазначили, що майже близько 5000 людей є, невідомо їхнє місце перебування. Ми побачили цифри наприкінець 2017-го. Про які цифри ми говоримо? Скільки людей фактично ми ще можемо віддати на територію ОРДЛО і скільки людей наших ми чекаємо звідти? Хоча б приблизні. Ну, скажу так, тема закрита абсолютно. Це дуже
дуже багато спекуляцій і так далі. Мало хто вам що скаже, ну, навіть не тому, що не знає, а тому, що не можна. Але скажу в цілому. У нас є список, коли ми говорили з так званим ОРДЛО, є список тих, кого ми встановили, чиє місцезнаходження встановлено. Принаймні, кількість осіб встановлених відома, її можна знайти в інтернеті, щоб я її не оголошував. Отримали ми 74. Ну, просто відмінусувати, отут ми можемо знати, про кого точно говоримо. Про півсотні, які розшукуються, це позиція нашого офісу. Є просто дві політичні позиції. Є пункт 6 Мінських угод, який говорить звільнення утримуваних осіб за формулою всіх на всіх. Що розуміти під всіх? От бачите, не зрозуміло, що таке всіх. Перша трактовка – то всіх, чиє місцезнаходження верифіковане і підтверджено. Ну, така математична. Наша позиція офісу – всіх – це означає всіх. А отже, виконання цього пункту реально на практиці буде можливим лише тоді, коли активна фаза конфлікту відійде, коли вже буде діяти якесь таке умовне перехідне правосуддя, коли можна буде здійснити принаймні розшук осіб, які зникли безвісті. От тоді ми будемо говорити про всіх. А зараз ми можемо говорити лише про тих, чиє місцезнаходження верифіковане. І от що мене особисто турбує, що коли відбудеться другий етап обміну, щоб після цього другого етапу обміну не сказали, що все, ми все виконали, всіх на всіх ми звільнили, переходимо до інших політичної частини, і тоді за фокусом уваги залишаться ті, кого ще ми не розшукали. І вже не буде такого, знаєте, прикутої уваги до цього всього. І буде дуже складно нагадувати про те, що дуже багато осіб лишилися там невідомо де. І тому ми кажемо, що є політична раціональність і доцільність виконати 6-й пункт і перейти до інших. Ми це розуміємо для політиків. Але гуманітарний аспект говорить, що ні. А ось цей розшук безпосередньо, яким чином він відбувається? А ніяк, дуже складно. Він відбувається дуже просто. Наприклад, просто і складно. Просто це коли, наприклад, опитування осіб, які вже змогли перебувають на підконтрольній території, поговорити, що вони бачили, кого вони чули, з ким вони перетинались, які в них є відомості про інших людей. От, наприклад, дехто вже розказав про ще кількох осіб, про яких ми не знали, де вони знаходяться, і, звичайно, що будемо опрацьовувати цю інформацію. Це один з таких каналів. Інший канал – це гуманітарні організації міжнародні, які працюють там. Вони теж можуть збирати інформацію. Ще один канал – це, скажімо так, волонтерські якісь ініціативи, які ще якимсь чином жевріють на непідконтрольній території, вони теж можуть цю інформацію надавати. Інших варіантів, на жаль, на сьогоднішній день не існує. Це, звичайно, що це все непрямі, скажімо так, свідчення, але тим не менше вони дозволяють, принаймні, вже почати діалог на рівні Мінську на гуманітарній підгрупі. От якраз щодо Мінську, це, власне, ще одне питання, і перейдемо трошки поговоримо, власне, про питання заручників і політв'язнів на території Криму Російської Федерації. От знаєте, є, скажімо так, чимало критиків, власне, мінського формату, які говорять про те, що він себе вичерпав. Але ми бачимо, що фактично обмін відбувається здебільшого шляхом Мінську. Є поодинокі випадки, як то видача Російською Федерацією Ахтема Чийгоза, Ельмі Умерова, турецькій стороні згодом їхня, власне, дорога вже до України. Тобто випадки звільнення поза Мінськом, вони поодинокі. Тут хотілося б від вас почути, Мінськ так чи ні? Для мене однозначно так. Я скажу чому. Не тому, що мені це подобається, або тому, що я це люблю. Тому що я просто раціональний і прагматичний в цьому питанні. Я пам'ятаю дуже добре зустріч 2 роки тому в комісії, міжнародна комісія в Бундестазі. Представники, фактично представники депутатського корпусу, які працюють у сфері міжнародних відносин, і представників міжнародного відомства Німеччини. Вони сказали просту річ. Каже, ви можете любити чи не любити Мінські угоди. Це і ми теж можемо любити їх чи не любити. Але це єдине, що є на сьогоднішній день в нас на столі. Якщо ви берете їх і рвете, на столі немає нічого. Це означає, що ми повертаємося в точку 0, але тоді, які в нас тоді підстави взагалі хоч про щось говорити, про участь навіть Німеччини, допомозі вам і так далі, якщо розірвати те, бодай щось існуюче на столі. Це перше, але тут величезні є і загрози, тому що Мінськ – це в тому числі і політична частина Мінську, де мова йде про
амністії, де мова йде про спеціальний статус, багато інших речей, які дуже неприємні і вони дуже болючі, особливо зараз у передвиборчий рік. Але давайте подумаємо над тим, що сказав Вокер з Сурковим, коли вони поговорили. Я не бачив спільної їхньої позиції, але побачив позицію одного, позицію іншого. І вони не спростував ніхто їхні слова один одного. За словами Суркова, новий пакет, який запропонував Вокер, виглядає адекватним, начебто. Але про що ж сказав, власне, Вокер? Про це ми дізналися з його телефонного інтерв'ю, яке він дав у Брюсселі. В ЗМІ українських воно не пройшло належним чином. Про це ми дізналися трошки, скажімо так, з європейських ЗМІ. А мова йшла про те, що ми хочемо миротворчу місію на Донбасі, але щоб її роль була не консервуюча, а щоб її роль була, допомогти реінтегрувати цю частину. Тобто не законсервувати, а саме реінтегрувати. І ми говоримо про контроль над кордоном. Тому що, як можна щось робити на тій території, якщо контроль буде тільки на лінії розмежування? Тобто це повинна бути якась квазі-поліцейська функція міжнародна, яка виконується там. Це повинен бути контроль над кордоном, щоб не було поставок зброї і найманців на ту територію. Це дуже складний процес. І біда в тому, що ми тут втратили таку дипломатичну першість. Поки ми говорили про нашу резолюцію, проєкт резолюції ООН в частині миротворчої місії, Росія взяла і внесла свою. Бачите, вони вже перехопили якусь певну ініціативу. І тут, наскільки я зрозумів, про що говорили Вокер з Сурковим, вони говорили про те, що давайте так, гуманітарний аспект ми погодили, що треба, і це добрий знак для бранців. Але це означає виконання 6-го пункту і перехід до політичної частини. І тут в кожного своє трактування. Тоді вони вирішують, наскільки я зрозумів, що миротворча місія на Донбасі теж непростий процес. Тут може бути кілька фаз. Фаза перша – контроль над лінією розмежування, фаза друга – там якась квазі-поліцейська місія, фаза третя – це контроль над кордоном, там, можливо, якісь ще там додаткові фази. Політична частина Мінських угод теж складається з блоків, і невідомо, яка там їхня, кожен по-різному трактує їх порядок виконання, але це теж складне. І вони розбивають там політичну частину, розбили на пункти, і розбили місію миротворчу на пункти. А потім просто почали отак його складати. І означає так, крок перший – контроль над лінією розмежування. Крок політичний – виконання політичної домови. Наступний крок і так далі. Для України це, і добре, і погано, і болюче. По одній простій причині, що якщо це все вже десь вирішили поза нас, буде величезний політичний тиск на нас, в тій частині, що якщо ми погоджуємося, наприклад, на поступове введення цієї миротворчої місії, це означає, що ми повинні будемо виконувати і інше. Ми повинні будемо виконувати певний вказаний порядок політичних пунктів Мінської угоди, який не факт, що буде сильно задовольняти нас. І ми почули ще дуже цікаву думку про те, і не спростовано Вокером, коли Сурков сказав про те, що висловив стурбованість і начебто з цим погодився Вокер, начебто, про те, що при доопрацюванні закону про так званого закону про деокупацію, в нього довга назва, щоб там не з'явилося речей, які заперечують Мінськ або там ще чогось. Для нас це дуже недобра звістка, тому що фактично на міжнародному рівні визнається, що в Україні може існувати практика, коли неважливо, що проголосували в залі, а важливо, що за 2 тижні переписали під час так званого, як воно називають, техніко-юридичного доопрацювання. А ви ж знаєте, що в законах кожна кома дуже важлива. І цілком можливо, що там ми знайдемо згадку, коли ми ж не знаємо, що піде ще на підпис президенту, і мені дуже складно навіть, я відмовився від різних коментарів цього проекту закону, бо ніхто не знає, що ми проголосували, що там на факту. Кінцевий текст. Де? Нема. І невідомо, що там. А є кілька варіантів. Мінськ не має його згадки. І тоді буде дуже погано, на нас будуть дійсно міжнародні інституції чинити тиск в тому плані, що ви ж обіцяли, я так розумію, внести Мінськ в законодавче поле України. Там може бути пряма згадка про Мінськ з'явитись, і може з'явитись через проксі. Через проксі це означає через визнання або згадку резолюції ООН, яка згадує в своїй частині Мінські угоди. Тобто 3 варіанти, який з них буде. Але тут, бачите, вже мова йде про те, що Вокер з Сурковим говорили про те, що така штука повинна бути в цьому законі. І як вона там виникне, чи не виникне, про це ми дізнаємося буквально вже після через... кінцевого тексту. Так. Так. Пане Михайло, Крим.
Ви знаєте, не тішить той момент, коли Крим виноситься за дужки. Виноситься за дужки того самого закону про реінтеграцію, так звано. Виноситься за дужки санкції, тому що коли говорять про санкції, фактично говорять про агресію Російської Федерації на сході країни, і Крим часто залишається поза дужками. Чому так відбувається, на вашу думку? Коли востаннє ви мали змогу перебувати там? І от ви вже згадували про цей юридичний момент, тому що ми фактично не визнаємо рішень тих судів, які судять і кримських татар, і українців, які проживають на території Криму, і тому ми фактично втрачаємо певні механізми для захисту цих громадян. Що робити? Ну, насправді тут тільки дипломатичний шлях перемовин. Ми зараз працюємо над тим, щоб нарешті хоча б одна міжнародна місія, визнана, міжнародна організація працювала в Криму. Тому що моніторити якось, бодай моніторити ситуацію там дуже важливо. У нас є крихкий, але більш-менш навіть в своїй крихкості, можна сказати, умовно ефективний контакт з омбудсманом Російської Федерації. Ми розуміємо непросту ситуацію, яка в неї там, і нас дуже сильно критикують, публічно критикують за нашу, скажімо так, більш-менш лояльну позицію до неї. Хоча ми вважаємо, що оскільки ми поза політикою, у нас інших варіантів просто немає, тому нам треба утримувати хоч якийсь контакт. Останній раз ми були якраз з нею, і це був перший і успішний, і ми сподіваємося, він буде розвинений далі. Спільний подвійний візит двох омбудсманів до Сімферопольського СІЗО, де ми зустрілися з частиною тепер вже вільних людей на підконтрольній території, тобто це з кримськими татарами, які утримувались незаконно в Сімферопольському СІЗО. І у відповідь ми забезпечили можливість російському омбудсману відвідати, спільно з нами, відвідати і поспілкуватися з російськими громадянами, які знаходилися в СІЗО в Миколаєві. Ми зараз наполягаємо на тому, щоб подібна практика ще раз відбулася або відбулася на постійній основі, щоб ми могли і Сенцова відвідати, і Кольченка, і багатьох інших на території Російської Федерації. Ми розуміємо, що ми їх не звільнимо. Але принаймні це для них знак, що держава пам'ятає, що держава хоча б думає про них. Бо психологічно навіть іноді складно. Сподіваємося, що це буде. Але це був єдиний і останній такий наш Коли формальний. це було? Ой, Боже, пам'ятаю, що це було холодно, зима була. Це, по-моєму, було рік тому чи півтора року тому. Вже немало часу пройшло? Немало часу пройшло, але, на жаль, дуже складно в цьому питанні все йде. Більше того, ми були також піддані критиці і нерозумінню з боку російської колеги, коли ми виписали частину щодо дискримінації корінного народу кримських татар, коли Міністерство юстиції подавало позов до Міжнародного кримінального суду в Гаазі. Але в нас іншого виходу не було, і ми проти совісті не підемо. Дійсно, якщо ми бачили порушення і так далі, ми це виписали і подали, звичайно, свою позицію. Дуже сподіваюся, що роль Туреччини також треба використовувати. Ми розуміємо, що Туреччина – це досить потужна економіка, це дуже потужний політичний гравець, і Росія, хоче не хоче, повинна рахуватися, в тому числі з Туреччиною. Для нас Туреччина – це ворота на схід, це хороший партнер, який може бути сильний партнер, якому б я, чесно кажучи, довіряв. І в тому числі залучав до перемовин стосовно проблем в Криму. І коли йшла мова, що давайте, наприклад, Мінськ все своє віджив, давайте це буде тепер Астана, наприклад, або там якась інша держава. Я пам'ятаю, що в той день я написав, що географія не грає ролі, де люди зустрічаються. Головне, щоб вони могли слухати і чути один одного. Але в такому разі, я кажу, напевно, краще було б, наприклад, не знаю, Туреччина, тому що туди не треба віз. А якщо ми хочемо мати змогу говорити з особами з непідконтрольної території, то треба якусь безвізову країну. Але з іншого боку, Туреччина могла би бути досить сильним, потужним партнером для України, якому, в свою чергу, в тій чи іншій мірі довіряє Російська Федерація. Це могла би бути досить ефективна, якщо без зайвого політичного піару, досить ефективна модель. Пане Михайло, ще маю одне цікаве питання.
після анексії, припустимо, так, у судах, які фактично були до анексії півострова були підконтрольні Україні, Києву, і не в судах, перепрошую, а у в'язницях, де відбували покарання певні люди. Що з ними от відбулося? Чи забрали ви, чи мали змогу, чи забрали ви тих, хто відбував покарання у судах на території півострова, у інші місця утримання, безпосередньо там обмеження волі на територію України, оскільки фактично ситуація, на жаль, змінилася, і от чи це відбулося? Бранці, фактично. Був у нас один такий успішний досвід, і, на жаль, це останній поки що. Зустрілися кілька років тому, омбудсмани Російської Федерації і України в Мінську. І мова йшла про те, якраз про цей гуманітарний аспект, що давайте передамо їх на підконтрольну територію за їх бажання. Звірили списки. Понад 50 з чимось осіб на той момент звернулися до нас з проханням бути переміщені на підконтрольну територію. До російського омбудсмана звернулося трошки менше осіб. Коли звірили списки, вийшло, що в нас співпадіння на, здається, 18 осіб. Я вже так можу по цифрам не пам'ятати, але, здається, на 18 осіб. І вирішили почати з них. По факту передано було, переміщено, Росія вважає передано, ми вважаємо переміщено, бо це такі гра термінів, 14 осіб. Нам вдалося перемістити. Це крапля в морі, розумію. Але, принаймні, це ми показали, що це можливо. Це перше. Дуже велика проблема в тому, що багато людей переміщують в інші місця відбування покарання, ми втрачаємо зв'язок з ними, в тому числі і консульський. Тобто люди відбували покарання на території Криму, а потім їм переглядають за російськими законами, переглядають вироки, і вони вже поїхали десь до Сибіру або ще кудись. І досить важко їх відслідкувати. Це величезна проблема, і я вам скажу, більша проблема навіть, коли українські громадяни зараз приїжджають на територію Криму, їх в чомусь звинувачують. От це взагалі, незрозуміло взагалі, як бути в їхньому випадку і що робити. Пане Михайло, будемо ставити 3 крапки. Наш ефірний час добіг кінця. Я вам дякую дуже за розмову і за візит до нашої студії. Михайло Чаплига, представник Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, політичний експерт, був гостем цієї ефірної години. За 5 хвилин прямий ефір телеканалу АТР продовжить Заман у викладі Ескендера Маметова. Ми згодом повернемося у цю студію. Гостем буде Антон Наумлюк, журналіст Радіо Свобода. Дочекайтеся і залишайтесь разом з АТР.